наш завжди мені повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже, на слава Тобі, Царю Небесний, утішитель душі істини, що в собі сил все наповняє, скарби дібри життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава цей Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Воскресення перед твоїми страстями запам'яючи, з мертвих поздвинути Лазаря Христе Боже, тим той ми, як отрохи знамена перемоги носячи, тобі, переможце від смерти, воскликуємо, Осанна в вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Господи Боже наш, що сидиш на херувимах, ти показав свою силу, пославши Твого єдинородного Сина Господа нашого, Ісуса Христа, щоб спас світ своїм Христом, похованням і воскресінням, коли Він прийшов на добровільні муки в Єрусалим. Його воскресіння свідчив народ, що сидів у темряві й смертній тіні, взявши знамена перемоги від кінереві пальмові голоски. Тож, владику, збережи і захорони нас, що за їхнім прикладом у цей предсвятковий день тримаємо в руках гілки і вітки дерев, щоб як той народ і діти Осанна тобі співали, і ми також з піснями й духовними співами дійшли до Твого життєдайного після трьох днів воскресіння. Тому ж Христі Ісусі Господі нашому, з яким Ти благословений, присвятив і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Боже, Вседержителю, Ти за часів праведного, справедливого Ноя показав через ковчег прообраз церкви, через голубку з оливковою гілкою в дьобі Ти звістив прихід Пресвятого Духа. Цей прообраз здійснили юнаки юдейські, зустріли Тебе з оливковими пальмовими гілками, віддаючи Тобі пошану, вигукуючи: «Слава Богу, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Отож Ти сам, Господи Боже наш,
що благословив зустрічний народ цвітками, квітами, поблагослови і освяти цілу звідки квіти, щоб всіх, що їх прийматимуть, прийняли з ними собі захорону для душ і тіл. Нехай вони стануть придатними ліками для нашого спасіння таїнством Твоїй благодаті на кожному місці, де вони будуть покладені, ті, що там проживають, нехай приймуть Твоє благословення, а всяка ворожа сила нехай буде звідтіль прогнана, нехай Твоя десниця їх прикриє, бо їх Ти викупив Твоєю цінною кров'ю, щоб ми всі разом заспівали. Слава Тобі, благословенний, що йдеш судити справедливо з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Наша слава Тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй! Благослови! Христос, істинний Бог наш, що Лазаря воскресив, і прийняв хвалу від дітей єврейських, входячи в Єрусалим, молитвами причистий своїй матері і всіх святих. Помилуй, спаси нас, бо він благий і чоловіку любив. Копило бери. Дай Боже, тобі власне мені заліт всім людям та й нам вісім. Буде здоров'я. Це Ярослав. Дякую. Благословення,
Що ж трохи було? Нормально, але не було.